Ты рад? Это у тебя что? Ням-ням? Да? Да, тебе нравится? Машинка, да? Подарувати посмішку та щастя для дітей-переселенців – мета волонтерів благодійного фонду «Вільні люди, вільна країна». Адже з початком повномасштабної війни Росія позбавила мільйони українців, особливо тих, які залишилися в країні, приводів для радості. Але ж Новий рік – це диво, це очікування мріяних подарунків, це новорічна ялинка та святкування з найближчими людьми. І свято у Кременчуцької дітвори обов'язково буде. Вітаємо діточок-переселенців у місті Кременчук. Задумка була така, щоб подарувати дітям чудо. Чудо, радість і в те, що про них піклуються. Вже сьогодні ми це робимо третій день видачі, тому що листів було у нас 263. Юлія у своєму телеграм-каналі відправила дітям завдання – написати листа Святому Миколаю з найщирішими побажаннями. Також жінка зізнається, більшість із цих листів її розчулили. Є ж такі листи, як, я скажу чесно, я плакала. Я насправді плакала, тому що це листи, в яких біль, сум, і ти розумієш, що відчуває дитина. Навіть деякі листи, де я спілкувалася з батьками і порадила все ж таки завітати до психолога, тому що у дітей травми. Травми. Це діти з Краматорську, Донецька область, це діти з Маріуполя. Сьогодні діти отримали свої довгоочікувані новорічні подарунки та поділилися своїми емоціями. Я отримала набір для творчості, щоб робити всякі робіт. Ну, я отримала подарунки смішні та орбанк з настольною лампою. Я сьогодні отримав неокуп, який складається, хочеш, шоколадку, цукерки. Я хочу, щоб закінчилася війна. Я дуже радий подарунком. Дякую вам всім. Я сьогодні отримала аквамедаль. Це той подарунок, що я хотіла. Ми в місті писали, ну хто рисував, хто писав, нічого не просили. Побіди просили. Да? І конфет. Рад? Рад. Застіснявся. Я просила сумку, ну, сумку і рюкзак чорний. Я її отримала. Спасибо. Я рада. Я дуже рада. Сказав, буду рад будь-якому подарку. Мені подарили люкс-ферму з тваринами. Я бажаю всім українцям мирного неба, закінчення війни та повернення всіх територій. Юлія вдячна всім партнерам та небайдужим людям, які допомагають їй здійснити мрії дітей. Це Ukraine Trust Chain, це наш основний спонсор, та він фінансує не тільки оце свято, він фінансує ще кожного тижня ми видаємо продуктові набори. Також хочу подякувати Діну Ткаченко, це директор нашого фонду «Вільні люди, вільна країна». І хочу ще подякувати Христині та її родині з міста Києва. Ще є у нас в місті Києві такий магазин «Кенгуруш». Нам допомагають і підтримують ще з травня місяця. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.